Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до події. 48 миколаївських туристів, що на 2 доби застрягли в аеропорту міста Батумі, повернулися додому. Виліт мав відбутися 30 червня. Його декілька разів переносили. Туристична авіакомпанія «Браво Ейрвейс», яка мала забезпечити переліт, на зв'язок не виходила. Без їжі та води туристи чекали на допомогу від посольства. Наші кореспонденти поспілкували з Юлією Валієвою, яка була в аеропорті Батумі. В Грузії не було представників авіакомпанії «Браво». В Грузії не було представників авіакомпанії «Браво». На той момент не було адміністрації аеропорту ні достукатися, ні докричатися, ні до кого ми не могли. На Україні авіакомпанія – це був вихідний день. В офісі, відповідно, нікого не було. Слухавки вони не брали, на гарячі лінії вони не відповідали. До 5 ранку ми були в такій ось незрозумілій ситуації. О 5 ранку нам повідомили, що у вас затримка до 11 години. Ми вже трошки розслабилися, до 11 ще трошки відпочили, поселили дітей в готель за свої гроші. Нам авіакомпанія нічого не надавала. Деньги на авіакомпаніях нам нічого не предоставляла. Ми повернулись сьогодні. Ми повернулися сьогодні о 1:30 приблизно. Поверталися ми на дуже хорошому літаку. Вже були залучені і обласна влада, місто, міністр інфраструктури. За нами надіслала компанія «Браво». Це їхній літак, один з кращих, як кажуть. Це за чутками. Зняли його з рейсів і відправили за нами. Компанія «Браво» – це їхній самоліт, але це там один із лучших. Слава Богу, що повернулися, як у нас там ні. Слава Богу, що повернулися. У нас зараз не номер один воювати. Турагентство наполягає на тому, що ми повинні подати позов. Турагент буде подавати, який нам продавав ці квитки. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Фірма-перевізник «Євротранс Техсервіс» хоче розірвати угоду з міськрадою на перевезення пасажирів у мікрорайон Матвіївка. Дуже добре. Ми всі... Возмущатися будемо, щось підприймати, будемо організовувати. Документи щодо розірвання угоди з містом про перевезення пасажирів до віддаленого району Матвіївки директор підприємства «Євротранстехсервіс» Наталя Савіна надіслала 25 червня. Вони лист написали, але попередження листа не надходило. Вони повинні були додатковий лист надіслати для розірвання договору. Тепер, коли тарифи на проїзд у маршрутному транспорті збільшено, перевізник може залишитись на маршруті. 2 тижні вони будуть час підраховувати, прибутковий цей маршрут чи не прибутковий. І якщо він буде прибутковий, то вони відкличуть свій лист. І якщо фірма-перевізник все ж таки вирішить розірвати угоду, управління транспорту оголосить конкурс та шукатиме іншого перевізника. А до того «Євротранстехсервіс» виконуватиме свої договірні зобов'язання. Загалом у підприємства «Євротранстехсервіс» 8 автобусів, з яких на лінії працюють 4, і ще 2 знаходяться в резерві. Керівництво фірми-перевізника у коментарі нашому телеканалу відмовило. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І 7 липня у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбудеться свято, присвячене матерям-героїням. Про це повідомили у Департаменті соціального захисту населення Миколаївської обласної адміністрації. Запрошені жителі Миколаївщини та багатодітні родини. Під час заходу 16 жінок отримують посвідчення та почесні знаки. Також для батьків та дітей організують екскурсію музеєм. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.